Слава Україні! Блог Р Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю корупції. Інфо онлайн. Посилання в описі. Схоже, деякі політики зовсім забули, що в країні війна так сьогодні стало відомо, що заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардепа партії Слуга народу народу» 48-річного Юрія Арістова в середині липня помітили у п'ятизірковому готелі Асторії Мальдівс, що знаходиться на приватному острові, Ітхаафуші Мальдіви. Журналісти видання «Слідство інфо зателефонували за номером мальдівського готелю, вказаним на його сайті. Працівники курорту підтвердили, що Арістов справді був їхнім гостем, але вже виселився. За даними сайту резорту «Валдорф Асторія Мальдів з п'ятизірковий курорт розташований серед білих пісків та кришталево-блакитних вод, на найбільшому на острові Мальдівів. Курорт нараховує 119 віл для унікального та незабутнього відпочинку. Вартість проживання на двох за одну ніч у цьому мальдівському готелі відповідно до цін на сервісі Букінком варіюється від 100 тисяч гривень за вілу на пляжі з басейном і двоспальним ліжком та до 323 тисяч гривень за віллу з двома спальним. Та басейном також у готелі є позиції за понад мільйон гривень за одну ніч трьома спальними кімнатами, басейнами та доступом до пляжу, в якій саме Віллі відпочивав народний депутат з України, невідомо. Але скільки коштів витратив депутат на відпочинок, вже можна уявити. Після того, як журналістам підтвердили перебування політика на Мальдівах, вони зателефонували до нього особисто, але Арістов не підняв слухавку. Натомість представникам ЗМІ зателефонувала його прес-секретарка Оксана Омельченко, яка не змогла відповісти на запитання журналістів про те, де ж зараз. Перебуває її керівник в Україні, чи ще на Мальдівах, і попросила надіслати журналістський запит. Зокрема, стає дуже цікаво, на яких засадах 48-річний депутат перетнув український кордон. Та чи робочою була його поїздка на Мальдіви? Як не як правду не приховати, і скоро ми все це дізнаємось. На цю ситуацію вже відреагував і Давіда Рахамія. Як він написав своєму телеграм по ситуації з Арістовим? ініціюю питання негайного призупинення членства у фракції. Запрошую всі документи по відрядженнях та перевіряємо всю інформацію. В разі підтвердження буду вимагати негайного виключення з комітету та складання депутатського мандату. Надіємося, ця ситуація набере ще більшого розголосу, і негайне позбавлення мандату відбудеться. Таким депутатам не місце у Верховній Раді. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви Думайте з цього приводу в коментарях, будьте здорові та бережіть себе.